Це відрядження незвичне для нас. Тут ми не їздимо, а ходимо пішки або пливемо. Ми на Одещині, неподалік від румунського кордону. У місті Вилкове, що у дельті Дунаю. Тут пересуваються переважно на човнах. Тож Вилкове в Україні полюбляють порівнювати з Венецією. Чим манить українська Венеція? Українська Венеція. Українська Венеція. Тутешні канали нагадують Венецію. Утім, на цьому схожість з італійським містом закінчується. Сьогодні схеми у Вилковому не просто так. Нам стало відомо, що тут має володіння один із головних людей невизнаної Придністровської Молдовської Республіки – ПМР. У його пошуках ми відправились на Одещину і на власні очі побачили, хто ж є володарем земель або навіть цілих островів української Венеції. Я бачу нашого водія. Водія човна. Пішли? Доброго вечора. Ніколай Валерія. або Микола, дуже приємно. Човняр Микола – наш водій на найближчі кілька днів. Місцевий мешканець зголосився допомогти нам у пошуках власника Дунайського узбережжя. Я роздрукувала ось всі ділянки, які я змогла знайти в інтернеті. Воно ось тут. Це не поряд з Вілково? Поряд. Ми там будемо приїжджати? Якщо треба, то поїдемо. Надо. Проте човняр Микола не єдиний, хто супроводжував нашу знімальну групу протягом усієї поїздки. Нам телефонують прикордонники. Алло, да, прикордонники. Добрий вечір. С вами кто-то есть старший из Муковчар? Вам лично наш подъедет. Пока на машине ехаю. А завтра какие у вас планы? Ось там вже Румунія, буквально за цією баштою, я не знаю, чи видно вам її. Щойно ти сюди приїжджаєш, ти маєш сконтактувати з прикордонниками. Ми зараз знаходимося у цьому містечку вже десь біля години. За цей час нам тричі зателефонували прикордонники, вони постійно запитують, де ми знаходимось, і ми маємо отримати дозвіл на те, щоб взлітати дроном та все ж таки подивитися ці маєтки, які нині є закритими за парканами, і навіть місцеві, вони просто не знають, що за цими парканами є. Алло, а скажите, пожалуйста, еще у меня вопрос, что не доспросила вас. Квадрокоптер ви ж використовуєте, да? Так, Так. це був вже четвертий телефонний дзвінок прикордонників. Поки ми планували поїздку, наші розмови почули з сусіднього човна. Ну це шериф. Это его фамилия? Гушан Да. Виктор Андреевич? Да. Подождите, а он же житель Приднестровья? Да. Понятно. У нього тут є своє майно. А де? Везде. У Румынии поставил свои две вышки, связь мобильная. А у води в нього щось є? Біля води? Вода – это государственная собственность. Что такое вода? Это улица, это общего пользования. А остров, он может быть частным. Якщо ви знаєте, хто його орендував на 50 років. Шериф. Шериф. Що це за шериф, якого так добре знають місцеві мешканці? Шериф – це не людина, а економічний гігант на території невизнаної ПМР – регіону Молдови, який відокремився ще в 90-х роках і відтоді контролюється Росією. Там офіційно дислокуються російські військові, а шериф – це неофіційна назва групи компаній, яка належить одному з найбагатших в самопроголошеній республіці бізнесменів – Віктору Гушану. Виктора Гушана можно назвать одним из основных бенефициаров существования непризнанного Приднестровья, поскольку учрежденный и принадлежащий ему холдинг «Шериф» зарабатывает в год официально больше, чем составляет доход всего Приднестровья. Если мы говорим о крупнейших внешнеэкономических партнерах Приднестровья, то
их контактным холдингом в Приднестровье является «Шериф». Ну, допустим, даже фирма бывшего президента Украины Петра Порошенко в обход Молдовы много лет торговала непосредственно с компанией «Шериф». Цей неформальний холдинг наповнює бюджет Придністров'я, з якого годуються місцеві проросійські сепаратисти. В свою чергу «Шериф» заробляє на торгівлі, послугах зв'язку та промисловості. А от власнику «Шерифа», схоже, впали в око землі українського Вилкового. Вот такую жемчужину создали 300 лет назад староверы и запорожские казаки, которых в 1775 году разгнала Екатерина II. Шутят, что вилковчанин выпивший качается только вперед и назад, а не вправо-влево. Иначе он упадет. Любой парень из Киева может приехать и стать мэром нашего города, если в его предвыборной программе будет всего один пункт – изготовление тротуаров в старой части города. По дорозі до земель Віктора Гушана наш човняр Микола розповідає, як у них тут, у Вилковому, влаштоване життя. Лодка – это не роскошь и не средство передвижения. Лодка – это необходимость. Лодка – это смысл жизни, лодка – это все. Девушка даже в щечку не разрешает парня себя поцеловать, если у него нет лодки. На лодке в садик, на лодке в школу, на лодках встречаются, влюбляются, целуются, женятся. И, увы, в мир иной тоже увозят на лодке. Город бедный, предприятия закрыты, то молодежь уезжает. Рыбак стал единственным кормильцем семьи. Город, как и 300 лет назад, живет с воды и с росы. То есть, что поймали в реке и что вырастили на своих островах. Вилково называют Дунай-кормилец. Действительно, вода поет. Утім, сьогодні нас цікавить зовсім не місцевий колорит, звичаї та уклади. Просимо Миколу підпливти до одного з островів. Ну что, будем трогаться? Да? От вже Румунія. Тобто, по суті, від Румунії нас відділяє всього 10 хвилин. Ми зараз проїжджаємо вулицю Придунайську. Місцеві кажуть, що це найелітніший район міста Вилкова. Помічаємо вежу. Місцеві рибалки розповіли, що це і є орієнтир на шляху до маєтку придністровського бізнесмена. Цей причал нас і цікавить. Ми запитали у місцевих, що там знаходиться. Єдине, що вони кажуть, це те, що це приватна територія придністровського шерифа. Але що саме, ніхто ніколи не бачив. Схоже, що це таки приватна територія, оскільки перше, що ми побачили, окрім цієї вежі, це великий паркан. Сусіди бояться говорити про Гушана із відкритим обличчям. Що це у вас за маєток поряд? Это негласимое, ребята. Он, если приехал, он приехал с охраной. И сел на лодку и уехал. Я его еще ни разу не видала. Вы же видите, какой забор? Туда не видно, не Ну да. В той самий момент, коли ми наближаємось до маєтку, нас знову знаходять прикордонники, без пильного нагляду яких неможливо ступити. Я представник пограничної служби, участковый. Це прикордонниками на зв'язку постійному Я взагалі. знаю, меня попросили просто к вам приехать здесь, побыть пару часов вместе с вами. А, Кто, да нам, шо, певно, не местный? треба з Я ними. участковый, ничего страшного, я вам мешать не буду. За якийсь час ми залишаємось самі і продовжуємо пошуки майна придністровського бізнесмена. Як часто приїжджає? Часто. Часто? Да. Це там раз на місяць? Нет. Раз в неделю, 2 раза в неделю. Приезжаете, отдыхаете, уезжаете, все. Отже, місцеві про власника віли Віктора Гушана говорять з пересторогою. Багато говорити вони не хочуть, але ми, в принципі, отримали досить багато інформації від охоронця. Він каже, що придністровський олігарх приїжджає відпочивати в українське Вилкове принаймні раз або навіть 2 на тиждень. Також охоронець підтвердив нам, що вежа, яку ми бачили ще з затону, це власність компанії «Інтертелеком». Компанії, де Віктор Гушан сам безпосередньо був у засновниках ще кілька років тому. Але, як ми бачимо, вежа досі стоїть на його території.
Саме цю адресу у Вилковому, де ми зараз, Віктор Гушан вказував раніше як кінцевий бенефіціар української телекомунікаційної компанії «Інтертелеком». 3 роки тому Служба безпеки України провела в «Інтертелекомі» обшуки в межах провадження, відкритого за 3 статтями, серед яких державна зрада. За версією слідчих, менеджмент компанії міг передавати російським спецслужбам дані про українських абонентів, а також не переставав працювати в анексованому Криму, що є порушенням законодавства. Після того Віктор Гушан зі складу бенефіціарів вийшов, але компанія «Одинако Лімітед» зареєстрована ось тут, на Кіпрі, та його бізнес-партнер, який значився на момент, коли Віктор Гушан ще був кінцевим вигодонабувачем, залишились. Тож можна припустити, що цей вихід був номінальним. У 2019 році справу передали до Київського главку. Чи дійсно її розслідують вже 3 роки? І яким чином компанія, яка афілійована з Гушаном та фігурує у справі про держзраду, досі може працювати тут, в Україні? Про це ми запитали в СБУ. У відомстві підтвердили, що розслідування досі триває. Та стосовно однієї особи складено обвинувальний акт. Але всі інші питання розголошенню не підлягають. Отже, те, що ми побачили тут на місцевості, це великий паркан та вежа. Але нам вдалося через плече охоронця побачити те, що знаходиться всередині. І зараз ми спробуємо показати це вам з висоти. А з висоти, як на долоні, бачимо все, про що роками лише пліткують місцеві. Великий будинок, 2 причали, кілька будівель охорони, все та ж вежа, човни, сад, виноградники, альтанка та будиночок для гостей. І це не єдине майно, що має власник одного з найбільших платників податків у бюджет невизнаного Придністров'я Віктор Гушан на українських берегах. Дорогою назад до центру Вилкового можна побачити ще майже 50 соток землі, яка належить йому напряму. По суті, Віктор Гушан – заможна людина. Він може собі дозволити брати в оренду або у власність землі з островів сусідньої держави. Чому це могло нас зацікавити? Цьому є кілька причин. За оцінкою американської розвідувально-аналітичної компанії «Стратфор», у 2015 році Росія щорічно витрачає на квазідержави типу самопроголошених ДНР та ЛНР близько $5 мільярдів. Частка Придністров'я в цій сумі – $100 мільйонів. Найбільше на невизнаній ПМР заробляє Віктор Гушан. Але гроші не єдине, чим Росія допомагає Придністров'ю. Регіон виживає і завдяки постачанню російського газу, який у «Газпрому» купує Молдова. А Придністров'я, споживаючи це паливо, роками за нього не платить. Зараз борг вже перевищив $6 мільярдів. Але Росія вимагає гроші в молдован, не маючи жодних претензій до ПМР. Іронія в тому, що працюють на цьому газі, у тому числі й підприємства з холдингу «Шериф». Утім, придністровський бізнесмен має не тільки великий бізнес, але й вплив на проросійську політику сепаратистського регіону. Не являясь политиком, имеет политический верх в Приднестровье, поскольку в компаниях его холдинга работает 2/3 местных приднестровских депутатов. Также при его помощи сохраняется политический режим, полностью прокремлевский. Виктор Гушан является одним из ключевых игроков политики Молдовы, поскольку некоторые политики косвенно завязаны на финансах холдинга «Шериф». И мы можем предположить, что некоторые политики и Украины могут быть зависимы от группы компаний, которым принадлежат Виктору Гушану. Висновок про вплив і на українську політику розслідувачі роблять хоча б на останньому прикладі. Коли напередодні останнього туру українських виборів президента попередні лідери України та Молдови згуртувалися та допомогли врятувати від санкцій Молдовський металургійний завод. Найбільше придністровське підприємство, що забезпечує притік валюти в квазідержаву. Невизнане Придністров'я може впливати на українські реалії не тільки через фінанси та російський військовий контингент під боком. Раніше молдовські розслідувачі з Райз Молдова дослідили історії кількох відомих діячів ПМР, для яких Україна стала транзитною зоною або навіть прихистком.
Приміром, нинішній президент невизнаного Придністров'я Вадим Красносільський, перебуваючи в розшуку, десятки разів спокійно відвідував Україну, в тому числі за українським паспортом. А інший діяч, екс-голова КДБ Республіки Вадим Антюфєєв, перебуваючи в міжнародному розшуку, за інформацією Райс, використовував Одеський аеропорт як домашній. Україна заборонила в'їзд Антюфєєву тільки після того, як він приїхав в Крим за тиждень до незаконного референдуму. Пізніше він став віце-прем'єром в самопроголошеній ДНР. А ми повертаємось до центру Вилкового. Наш човен швартується біля великих складських приміщень. За збігом обставин вони теж опосередковано належать Віктору Гушану через фірму «Екофорт-Пост». За день ми виявили десятки гектарів землі та численну нерухомість, які належать одному з найбагатших бізнесменів ПМР. Але це ще не фінал нашої мандрівки. Отже, протягом сьогоднішнього дня ми дізналися, що Віктор Гушан скупає нерухомість та землю або орендує її у місті Вилкове, в його околицях. І ми дізналися, що є ще один маєток на острові Лімба. Здавалося б, ми вчора та сьогодні дуже легко знайшли водія човника, який захотів нас відвести та показати цю нерухомість, але зараз вже, я не знаю, десятки місцевих відмовились вести за будь-які гроші. На ранок наступного дня ми змогли знайти аж одного водія, який зголосився все ж таки довести нас до дальніх володінь Віктора Гушана, куди треба їхати на швидкісному човні. Поїхали. Щоб дістатися вже до того місця, яке ближче до моря, до річки Лебединка, треба проїхати ще кілька маленьких постів прикордонників. Тобто дістатися туди непомічено просто неможливо. Ми зараз пливемо по гірлу Дунаю, яке називається Лебединка. Ви можете звернути увагу, що в принципі обидві сторони вони виглядають майже однаково. Проте є одна відмінність – це заповідник. А ця сторона, яка знаходиться в приватному користуванні, заповідником вже не є. Попереду орієнтир, який, як і вперше, допоміг нам у пошуках чергового маєтку придністровського бізнесмена. Якщо вам здається, що це ще один прикордонний пункт, ні. Це приватна спостережна вежа мисливських угідь Віктора Гушана. Добрий день! А до вас можна підплисти? А зачем? Та поспілкуватися. Хотіла запитати, чи хазяїн є. Хозяїн немає поки. Немає? А нам тут можна гуляти? Хто? Нам тут можна гуляти? Це приватне? Так, так. Ніде на острові не можна висадитись? На острові не можна. Тут їздити можете по цьому, а на острові висадитись не можна. Ага. На приватній території, куди не можна зійти, але яку ми можемо роздивитись з висоти. Сади, рибальські снасті, сонячні батареї, альтанки та кілька будівель. Комплекс споруд для відпочинку. Так це офіційно називається в реєстрі прав на нерухоме майно. Належить Віктору Гушану. Насправді ж це будинок на 275 квадратів та більше гектара землі. Та коли ми поцікавились щодо нерухомості на острові, у Кілійській райдержадміністрації відповіли, що на острові Лімба взагалі немає споруд. Місцеві чиновники зазначили лише, що передали 1200 гектарів землі острова в оренду ще з 2005-го на півстоліття для обслуговування водогосподарського комплексу та риборозведення компанії «Екофорт-Пост». Хоча нині тут табличка про те, що це мисливські угіддя. І коштують такі розваги. За останню угоду від 2016 року, яку схему вдалося отримати, 360 тисяч гривень на рік.
Причому заповідник буквально оточує острів. Тож ми запитали, чому він не входить до заповідної зони. В післявоєнні роки на острові Лімба була побудована будівля, яка з часом стала своєрідною резиденцією керівництва країни. Місцеві жителі дали їй назву «Хрущовська дача». Тут побувало багато відомих людей. Президент України Леонід Кучма зустрічався на острові Лімба з президентом Румунії та Республіки Молдова. Острів Лімба не було включено до складу Дунайського біосферного заповіднику саме через існування там згаданого об'єкту. Яким чином приватній компанії вдалося отримати в оренду на майже півстоліття острів, яким раніше користувалося керівництво української держави? Чи не через впливового власника? Адже ми з'ясували, що це Віктор Гушан. Прямуємо до офіційного директора «Екофорт-Пост» Віктора Щербакова, місцевого управителя майном придністровського олігарха. Йдемо по справжнім вилківським тротуарам, про які жартують місцеві. Вони ж, дізнавшись мету нашого візиту, не скупляться на власні оцінки ситуації. Правда, з прихованим обличчям. Я просто людина освічена, я прекрасно розумію, що просто так не може бути державний кордон віддатися землі. Всі це прекрасно знають, чиї вони. Всі ж розуміють. Можна було землю віддати і відкрити екофорпост. Всі знають прекрасно, що це землі шерифа з Тирасполя. Бандити придністровські. Всі це прекрасно знають, як державний кордон можна віддати землі, такі землі. А ми шукаємо Віктора Георгійовича Щербакова. Зачем он нам? Та хотіли йому кілька питань поставити. Ні, он на роботі. На роботі. А де його знайти на роботі? Он на остров поїхав. На Лебединку? Хто ви такі? Що ви? Ми відправили питання місцевому управителю і вирішили знову навідатись до будинку придністровського олігарха. Охоронець нам сказав, що Віктор Гушан приїжджає сюди щовихідних, щоб провести їх у своїх володіннях на українській стороні Дунаю. Сьогодні п'ятниця, тож давайте запитаємо, чи є він, можливо, в себе вдома. Нам так ніхто і не відчинив. Хоча, за даними схем, в ці дні він дійсно приїхав до себе у Вилкове. Натомість знову нагадали про себе українські прикордонники. Хоч цього разу ми їх про плани зйомок не попереджали. Ну что, как ваши дела? Вы там все сняли уже у нас? Оскільки поставити питання про те, яким чином вдалося не тільки отримати острів, але й зайняти ласий шмат землі під віллу. Особисто ані самому власнику української нерухомості з-за кордону, ані його управителю не вдалося. Немає, він на рибалку. Рушаємо в офіційні установи Вилкового. Розпитати, яким чином все це було отримано. Оце ви називаєте шериф? Оце і є пан Гушан. Там вишка ще стоїть. Інтертелеком. Так. Договір оренди землі під вежею оформлений на іншу людину. Подождіть, там не на Гушана, там на якусь другу особу. На прізвище Власенко. Тож запитуємо, звідки чиновник знає, що саме ця ділянка належить придністровському бізнесмену. Яким чином пан Гушан? Ну, я просто знаю, що він там. А якщо тут прямо написано, що це землі Гушана В.А., значить на нього теж оформлено все щось, правильно? Так, то да. Якщо оформлено на нього, то оформлено на нього. В свій час ці свідоцтва видавались Бюро технічної інвентаризації, підписував міський голова. Тобто один екземпляр був у пана Гушана, тобто або у власника, так, а другий знаходився в архіві Бюро технічної інвентаризації. Тож наш шлях тепер до БТІ. У Вилковому воно розташоване неочікувано в лікарні. Просто один кабінет. Тут дізнаємось, що ми не перші, хто цікавиться маєтками Віктора Гушана. Був запрос, я давала. А кому ви це давали? На запрос прокуратури. Таким чином, ми виявили, що місцева поліція з літа розслідує кримінальне провадження за фактом самовільного будівництва на самовільно зайнятій ділянці, що відноситься до особливо цінних земель вздовж річки Дунай. І це стосується нерухомості придністровського бізнесмена. На початку ми обіцяли розповісти вам про майно впливового бізнесмена невизнаної республіки у Вилковому. Але наші пошуки привели нас не лише в Одеську область,
але й в саму Одесу. Це територія закритого містечка Совіньйон. Просто так потрапити сюди неможливо, тож нам довелося домовитися на оглядину сусіднього котеджу, щоб разом з тим прогулятися поряд, принаймні поряд з володіннями Віктора Гушана під Одесою. Будинок на 600 квадратів із кількома терасами, літньою кухнею, охоронною Віктор Гушан придбав у лютому 2014-го, незадовго до трагічних подій в Одесі. У той час в Одеському регіоні активно вирував так званий антимайдан, представниками якого були проросійськи налаштовані озброєні сепаратисти. І, ймовірно, за збігом обставин, як повідомляли в СБУ, в ці роки для створення чергової народної республіки на території Одеського регіону планували завести людей з невизнаного ПМР. За отриманими нами даними, планувався захід зелених чоловічків з території Придністров'я, а далі дестабілізація обстановки. Південна Бессарабія була б відрізана від основної частини України, і потім з території Придністров'я мали зайти так звані зелені чоловічки. Ви знаєте, що там дислокуються порядка 1000 російських солдат і офіцерів. Ми побачили володіння олігарха з невизнаної республіки в Одесі та Одеській області. Але несподівано для себе натрапили іще на одну його ділянку під Києвом. Дорогою з півдня ми проїжджаємо повз цю землю поряд з елітними поселеннями. Проте, призначення ділянки за документами для сільськогосподарських потреб. А згідно з українськими законами, право мати такі землі у власності мають тільки громадяни України. Чи означає це, що людина, яка фактично контролює сепаратистську квазідержаву на кордоні з Україною, в той час, як на сході країни йде своя війна, окрім низки елітної нерухомості, має ще й українське громадянство? Пам'ятаєте, в останній день у Вилковому ми дізналися, що Віктор Гушан, схоже, таки приїхав в українські маєтки. Ми звернулися до джерел у Державній прикордонній службі та запитали, чи перетинав цю дату український кордон іноземець з такими ініціалами та датою народження. Прикордонники повідомили нам, що в той день через пункт пропуску Граденці, що на кордоні з так званою ПМР, перетнув кордон громадянин України Віктор Анатолійович Гушан. Ми запитали в Державної міграційної служби, чи дійсно проросійський олігарх, підприємство якого наповнюють скарбничку невизнаної республіки, має українське громадянство. Там відмовились надавати інформацію без дозволу самого Віктора Гушана. Про громадянство, бізнес-інтереси на території України, кримінальні справи української спецслужби, про можливу роботу в анексованому Криму та мету скупки нерухомості та землі в Україні. Схеми запитали в придністровського олігарха письмово. Вже десятки років він веде непублічний спосіб життя та не погоджується на інтерв'ю. Відповіді чекаємо. Отже, схеми виявили, що непублічний придністровський олігарх Віктор Гушан, який насправді може бути бенефіціаром існування сепаратистської квазідержави на кордоні з Україною, володіє значною кількістю нерухомості та бізнесом тут, в Україні. Під час того, як в самій ПМР стоять російські війська, які себе кличуть миротворці. А невизнана республіка воліє рухатись до Росії. Сам придністровський діяч все більше часу проводить в Україні. І він не тільки, схоже, має українське громадянство, але й під час активної боротьби з проросійським сепаратизмом активно скуповує нову нерухомість. І географія його володінь вже не обмежується частиною Одеського, сусіднього з Придністров'ям регіону. Землі Гушана тепер є й біля моря, і біля Києва. Тим часом, поки Служба безпеки України розслідує можливу державну зраду, афілійовані з ним компанії, ймовірно, продовжують роботу в анексованому Криму. А країна вже знає приклади того, як придністровці відпочивали в Україні. Спочатку перед так званим референдумом в Криму, потім перед початком війни на Донбасі.